додому, лечу з комфортом. Бритіша не лечу. Нормальний такий самоліт. Заходимо всередину. Здравствуйте. 26B місця. В общем, оце Конкорд так виглядав. Зараз закрили, то, щоб менше мацали сидіння. До речі, місця дуже небагато. Насправді. Хоча й дорогі дуже були білети. Туалети. Все як годиться. Другий салон. Ну, швидкість зато ж була. Надо ще, зараз на секунду піду гляду до цього. Підемо, подивимося, як жили пілоти на цьому Конкорді. Еп. Угу. Тут пілоти. Така от машинерія. От. Для тих, хто цікавиться этим всім. Покажу, от відос такий був. Виходили коли з дверей і казали: «Здравствуйте! Здравствуйте!» Крило далі, бачите? Ну, хоча б побув у нього. А зараз підемо далі, подивимося все.